скиди боєприпасів, розвідка позицій та робота із тепловізорами, тренування нацгвардійців. Міністерство освіти і науки підтримує вимоги студентів. Реакція на висловлювання Ірини Фаріон. Демонтаж скульптур із пагорбу Слави. Скільки ще є радянських пам'яток та що робитимуть із демонтованими? У повному екіпіруванні група нацгвардійців із позивними «Дипломат», «Дід» та «Одеса» вирушають на завдання. Чоловіки мають бойовий досвід і працювали на передовій. Завдання полягає у пошуку груп, що імітують противника у лісі. За допомогою дрона бійці мають скинути на них боєприпас. Цього разу це навчальна граната, розповідає боєць Нацгвардії із позивним «Дід». А паралельно такі ж групи, замасковані у лісі, шукають їх. Бачите, вони рухаються, бачите, у них вогники такі. Ми зараз трохи злякаємо. Тепер коптер вертаємо назад, приймаємо, далі все перезаряджаємо і далі здійснюємо польоти, шукаємо інші групи. І ось так показують роботу бійців, оператора дрона та його помічника. У реальних умовах задля безпеки вони працюють на відстані та за іншого рівня маскування. Армію противника, яка переважає нас кількістю, ми можемо перемогти технологічно. І дрон – це один з тих елементів, коли ми можемо воювати і перемагати з противником. Далі у спеціальних окулярах оператор дрона керує безпілотником FPV, який може нести вибухівку. Тут зараз наглядно є 1,5 літра води. Вразили там за 70 мільйонів чи скільки техніку ворога, використовуючи FPV-дрони. Тобто по факту це 250-500 доларів і ти вражаєш тяжку ворожу техніку за мільйони-мільйони доларів. Тобто це максимально раціонально, важливо. Ну і, як сказати, життя солдата є безцінним, а дрони, вони – це розхідник. Розповідає нацгвардієць із позивним «Одеса». Він повернувся на батьківщину із-за кордону, аби піти воювати добровольцем. Далі він у складі іще однієї групи показує наступний етап роботи – нічний. Бачите, як на кладі лісу, як вони вирізняються температури тіла? Граната пішла. Майже повністю всі операції, штурми, зачистки і так далі, наступи відбуваються переважно у нічний час. Підняти дрон і побачити всю картинку зверху, відреагувати набагато швидше, скоригувати артилерію, міномети, всі засоби – це дозволяють тільки дрони з тепловізійними приладами. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне, новини, Львівщина. Міністерство освіти і науки України підтримує вимоги студентів до закладу вищої освіти не співпрацювати з людьми, які не розділяють фундаментальні цінності, як от гідність людини і повага до наших захисників та захисниць. Це відповідь від Міністерства освіти і науки на запит кореспондентів Суспільного щодо ситуації з професоркою кафедри української мови Львівської політехніки Іриною Фаріон. Саме заклад вищої освіти самостійно призначає та звільняє з посади викладачів і працівників освіти, а отже, несе відповідальність за те, щоб ці люди були не тільки кваліфікованими спеціалістами, але й людьми високих ціннісних орієнтирів та моральних переконань. Нагадаю, 7 листопада на сайті Львівської політехніки з'явилася офіційна позиція навчального закладу. Там йдеться, що Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Ми сьогодні телефонували до керівниці Центру комунікації вишу Наталії Павлишин. Вона сказала, що ця позиція залишилася незмінною. До слова, 5 листопада вийшла програма «Рандеву з Яніною Соколовою», де Ірина Фаріон висловилася щодо російськомовних військовослужбовців ЗСУ. Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них. Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати,
29 статтю закону про Збройні Сили України. Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою. То нехай себе назвуть рускими. 7 листопада на дверях одного з корпусів Львівської політехніки з'явилися такі наліпки. А напередодні на фейсбук-сторінці колегії та профкому студентів та аспірантів Львівської політехніки оприлюднили таку заяву. Підігравання ворогу та медійне поширення образливих наративів про російськомовних військовослужбовців не співпадає із цінностями та тією волонтерською підтримкою, яку роблять наші студенти одноосібно, ми як колектив студентської організації та спільнота студентів загалом. Також студенти закликали відповідні правоохоронні органи розглянути ситуацію та встановити факт порушення кримінального кодексу або ж його відсутності. Ми звернулися також до прес-служби СБУ, там наразі ситуацію не коментують. Зараз Ірина Фаріон не підіймає слухавку. А ось як вона коментувала ситуацію Суспільному 7 листопада. Виконуйте закон. 29 стаття – закон про Збройні Сили України. 13 стаття – закон про функціонування української мови. 10 стаття – державний статус української мови. Все, крапка. Чи можливо ті, які служать у війську, мають індульгенцію на право не знати мову і зневажати її? Для них це не закон? Вони порушують мовний закон. То що за армія, де не дотримують законів? Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, новини, Львів. Так відбувся демонтаж скульптур на меморіальному комплексі «Пагорб Слави». Тут демонтували три радянські скульптурні композиції: «Мати батьківщина», «Воїн з прапором» та «Присяга». Він в мене не викликає взагалі ніяких таких ні архітектурних захоплень, ні скульптурних захоплень. Тобто ті речі, дійсно, да, ці артефакти музейні, але з точки зору якогось культурного сліду, повірте мені, вони не годяться взагалі з точки порівняння з вже скульптурою там 70-х. Років, може трошки 80-х, там, ну, перша половина, звісно, 80-х, тобто які були зроблені цікавіше з точки зору художнього рішення. За словами історикині Ірини Склокіної, меморіальний комплекс відкрили у 1952 році. Архітектори Швецький, Вінецький та Натальченко займались повоєнним генпланом Львова і вирішили не перебудовувати центр міста, а облаштувати радянський меморіал на пагорбі. Це був достатньо такий безпрецедентний проєкт на той час, оскільки в перші повоєнні роки більшість пам'ятників були типовими і дуже простими, примітивними, дешевими через очевидний брак ресурсів, то цей проєкт був один із трьох дуже великих і дуже дорогих післявоєнних проєктів. Окрім скульптур, на місці залишилися поховання радянських військовослужбовців, їх планують ексгумувати. Ми плануємо розпочати таку ж саму процедуру, як і проводили по Марсовому полі. Процедура передбачає етап погодження на рівні області і Міністерства культури. Тобто по Марсовому полі ми цей етап завершили, який зайняв нам більше, ніж півроку. По пагорбу Слави ми будемо починати. Бо окрім того, що це тривала процедура документальна, вона ще потребує, звичайно, що і видатків, тому що ексгумація триває місяцями. Демонтовані скульптури з пагорбу Слави привезли на території меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору». Тут зберігаються і інші пам'ятники, які знесли раніше в межах декомунізації. Павло Годімов є учасником ініціативної групи «Відродження після перемоги». Вони колективно напрацювали концепцію збереження і презентації таких пам'ятників. Пропозиція, яку ми розробили тоді в чотирьох, вона стосувалася створення центрів тоталітарного минулого. Дуже чітко. Дослідницьких центрів, які збирають ті радянські архіви, збирають фонди радянського мистецтва з музеїв, і забирають ті скульптури з публічного простору і, по суті, працюють з тим всім. За словами керівниці міського управління охорони історичного середовища Наталі Алєксєєвої, у місті залишилось два елементи, які популяризують комуністичну ідеологію. І їх планують прибрати. Іван Кадусько, Олег Греб та Руслан Лавренов. Суспільне, новини, Львів. Сьогодні на Львівщині попрощалися із 5 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Львівської ОВА.
Віталій Коцовський – мешканець міста Ходорів Стрийського району. У 2019 році підписав контракт із 128-ю гірсько-штурмовою бригадою. За час проходження служби воїни нагородили численними орденами та відзнаками. Як йдеться на сайті Ходорівської громади, чоловік загинув 3 листопада унаслідок ракетного удару по селу Зарічне Запорізької області. Йому було 25 років. Юрій Демиденко народився у Німеччині. У 2014 році добровольцем став на захист України, долав 81-ї окремої аеромобільної бригади. Брав участь у боях за Донецький аеропорт. Початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації Юрій зустрів на передовій. Виконував бойові завдання на Сумщині, згодом на східному напрямку. Загинув 2 листопада. Йому було 53 роки. Юрій Главацький – львів'янин. Із початком повномасштабного вторгнення став долав 42-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Захід». Після проходження навчань виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув 4 листопада, йому було 48 років. Василь Гриник – мешканець Червоноградського району. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України. Військову службу проходив у військовій частині А02-24. Загинув 2 листопада у боях на Донеччині. Йому було 43 роки. Павло Мазник – мешканець Червоноградського району. Долучився до лав Збройних сил України на початку повномасштабної війни, проходив військову службу у військовій частині А44-48. Загинув 5 листопада на території Запорізької області. Йому було 36 років. У лікарні Святого Пантелеймона капітально відремонтували центр голови та шиї. Відремонтували 7 палат та коридор за гроші українських та іноземних благодійників. Як розповів Суспільному директор лікарні Юліан Голик, у центрі за рік хірургічне лікування отримує понад 1500 людей. Допомогу тут надають як пораненим українським військовослужбовцям, так і цивільним. Це пацієнти із дефектами обличчя від бойових або побутових травм та із захворюваннями та травмами вуха, горла та носа. З тими травмами ми стикаємося з досить складною патологією, часто працюємо з іноземними колегами, тому що в нас є хороший досвід напрацювання, розвиваємо ділянки мікрохірургію, тобто то зовсім новий напрямок, але нас заставляє то робити життя. У Львові відбуваються шкільні змагання зі стрільби. Це учні 36-ї школи вправляються, хто влучніше потрапить в ціль. Настріляв, як на відмінно, дуже добре. Не знаю, чи буде видно вам. Це в нас були пристрілочні. Я не дуже добре попав, а вже коли в нас були змагання, то настріляв 37 балів. Це зараз дуже добре, ще нема кращого результату. Такі змагання відбуваються у шкільних центрах національно-патріотичного виховання. Ми даємо 3 пристрілочних постріла і 5 пострілів залікових. Наше завдання, якщо дитина стріляє або учень стріляє десь вліво в мішень чи вправо, наше завдання вибрати такі, як правило, середня точка прицілювання. Ми їх вчимо. Відповідно, він повинен вміти коригувати вогонь сам, стрілець сам особисто, не тільки на прицільній планці, а й в момент того, коли він стріляє. У стрільбі змагаються учні 9-х, 10-х і 11-х класів, розповідає начальник міського управління освіти Андрій Закалюк. Щоб ви розуміли, що це близько 17 тисяч дітей, які усі будуть мати можливість взяти участь і спробувати себе у стрільбі. Ну і, звичайно, не лише у стрільбі, тому що ми розуміємо, що це не лише про стрільби, це і про вміння користуватися зброєю. Ну і, звичайно, ми на цьому не плануємо зупинятися, ми хочемо також на наступний місяць провести такі самі змагання для учнів 6, 7, 8 класів. Після першого етапу шкільних змагань відбудеться другий етап – районні змагання, тоді загальноміські. До фіналу потрапить 18 учнів, серед яких і оберуть переможця. У Львові діє унікальна програма, яка працює лише в одному місці, в місті Львові. Це програма шкільних ліг. Туди зараз інтегровані фактично 7 видів спорту. В основному це командні, але ми живемо в таких реаліях, коли ворог нам постійно загрожує. І ми вважаємо, що кожна дитина, кожна людина мусить володіти вогнепальною зброєю, розібрати автоматичну зброю і володіти навиками тактичної медицини.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.